Ми в ефірі, Віктор Іванович. Знаєте, ви ж така людина активна досить, але я останніми місяцями просто нічого не чую про вас. Вас немає в публічному просторі. Я розумію, що літо, канікули, депутати роз'їхались. Розкажіть мені, але ж страна готується, країна готується до виборів. Чим живете, як живете, чому не стартуєте ні в який бік, чи готуєтесь до чогось? І здається, літо для того і є у всьому світі, в кінці кінців у континентальній Європі, для того, щоб все-таки зважити, що було в політичному сезоні минулому, і думати про те, що робити майбутньому. А так як ми з вами знаходимося напередодні важливої події в державі, президентських виборів, то дуже важливо, щоб все-таки літо пройшло без катаклізмів і без нервів. Це дуже важливо. Тому беру приклад з розумних людей. Менше змін, менше новин, більше стабільності. Добре, поговоримо тоді про те, що було і що буде. Прошу до студії. Український політик і державний діяч, народний депутат багатьох скликань, двічі міністр України з надзвичайних ситуацій, колишній глава секретаріату президента Віктора Ющенка, був також мером Мукачево та головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Створена ним компанія «Барва» – найбільша комерційна структура Закарпаття. Під час правління Ющенка боровся з аварією Волчевську, по війню на Закарпатті, вибухами у Новобогданівці та курячим грипом у Криму. Вважає, що нинішня влада робить все для того, щоб молоде покоління тікало на заробітки за кордон. Віктор Балога – гість програми «Хард» з Влащенко. Вітаю всіх в ефірі «Хард» з Влащенко. В гостях у нас сьогодні, як ви вже бачили, є народний депутат Віктор Балуга. Вітаю вас, пане Вікторе. Добрий вечір. Ну що ж, як ви сказали, що відпочивали влітку, але хотілося б дуже поговорити все-таки про останні події. Ну от з останніх подій, там останніх тижнів, дуже багато розмов про голодуючого Олега Сенцова. Він вже майже 100 днів голодує. А як ви вважаєте, чи все зробили українські політики, українська влада, українські спецслужби, щоб визволити свого громадянина? На моє глибоке переконання, сьогоднішня влада робить все для того, щоб всіх заручників, які знаходяться в Росії, щоб звільнити. Але той стиль, який сьогодні і сповідує президент і органи центральної влади, і спецслужби в тому числі, скоріше всього, не дають знайти можливості дотиків у двосторонньому форматі з спецслужбами Росії. Тому і результати дуже плачевні. Коли ви говорите про стиль, ви що маєте на увазі? Я маю на увазі, що інколи результати важливіші тих заяв, які робляться ще до прийняття позитивного рішення по звільненню наших заручників. Тому ми такий стиль обрали, інколи радикальний, крайній правий, який не всюди корелюється і сприймається нормально, як в країнах європейської цивілізації, так і тим паче у еліт Сполучених Штатів Америки. Цей стиль крайні право, як ви кажете, він користується успіхом всередині країни, у певних там кол, активістів і так далі. Ви вважаєте, що потрібно було розмежувати один стиль сповідувати всередині країни, а інший стиль сповідувати за її межами? Все набагато складніше. Сьогодні в країні меншість керує більшістю, тому що якщо реально дивитися, то переважна більшість української громади є з центристською позицією, і кожен хоче жити не тими фобіями, які сьогодні продукує влада, а хоче жити сьогодні і сьогоднішнім днем. Тому отой напор, який ми відчуваємо, коли змінилася влада, такий радикальний і крайній, то я вважаю, що переважна більшість суспільства у такому напрямку не хоче. Ви вважаєте найбільш небезпечними на сьогодні? І такими, які викликають у більшості, як ви кажете, там, протест відразу чи, там, скажімо, незгоду просто? Все змінюється. Ми чудово розуміємо, якими результатами ми досягали змін
2005 року, і як після того прийшли до влади східняки, і те ж саме відбулося, але ж з набагато більшими втратами в 14-му році. Тому, якщо дивитись на історію і на той маятник, який відбувається після 5-го року, для мене, як для політика, дуже було важливо цей маятник зупинити, що він не рвав країну зі сходу на захід, бо ми не будемо мати успіху не життєвого, не економічного. Отже, все ж таки, я повторю запитання, які небезпечні фобії продукує влада сьогоднішня? Сьогодні багато популізму, які реально не приносять успіху простому українцю. Що саме ви маєте на увазі? Ну, багато популізму – це ж загальна фраза. А хотілося б знати все-таки, які саме фобії, я не знаю, гуманітарні, чи якісь, та достатньо продукувати було сьогоднішній владі те, що ми завершимо війну за тиждень. Адже це була фобія, але ж це була обіцянка, яка реально не мала під собою ніяких підстав бути. Як для мене, за всі ці процеси відповідає президент. Колишня влада теж обіцяла, ну, скажімо, влада першого Майдану багато чого не виконала. Наприклад, обіцяли бандитам тюрми. І ніхто таки не отримав свої тюрми. Потрібно чітко розуміти, коли кандидат президента гіпотетично перемагає, і він з такими лозунгами, як сказав Порошенко, що буде жити по-новому, а Ющенко сказав, що посадить в тюрми, я вважаю, що вони обіцяли не ті речі, які за Конституцією не в їх компетенції. Не в їхній компетенції. І до тих пір, поки українське суспільство буде вестися на такі обіцянки, ми так і будемо жити. Ще одна недавня подія, непересічна, як мені здається, тому що там прозвучали певні речі, а це інтерв'ю Віктора Ющенка. Так. Да, там було декілька цікавих моментів, я хочу спитати у вас про них. А чи дійсно просила вас Юлія Тимошенко, як сказав Віктор Ющенко, призначити Медведчука віце-прем'єром? Нам потрібно дещо деталізувати, в мене з пам'яті все чудово. І я завжди говорю правду. Тому у нас була розмова тоді з пані Юлією. Так. Була розмова про призначення пана Медведчука надзвичайним і повноважним послом в Росію. І було прохання, щоб вона могла попасти до президента. Вона була прийнята президентом. Президентом Путіним? Президентом Ющенком, Ющенком, тому що ми вирішувалось питання про призначення українського політика в Росію, так? А як, будучи прем'єром, вона не змогла, вона не могла попасти до Ющенка? Вона не була прем'єром в той час. А це був сьомий рік, початок сьомого року, тоді прем'єром був пан Янукович. Ми з вами це добре знаємо, якщо дивитися по час. А тоді було таке прохання і були такі розмови. Але отже, про віце-прем'єра питання не ставилося. Про віце-прем'єра, можливо, у Ющенка ставилось питання раніше, коли він став президентом і призначив пані Тимошенко прем'єром. Можливо, це тоді було. Ющенко стверджує, що вона приходила до вас з цим проханням. Я можу собі дозволити сказати, що Ющенко дещо у часовому сегменті розклав неправильно. Він чітко розуміє, що його просили колись за віце-прем'єрство, і чітко розуміє, що його колись просили за посла. Просто в часі він дещо спутав. Отже, у вас ніхто нічого не просив? У мене крім посла? Я вибачаюсь, крім посла, це по-перше. По-друге, я не призначав і не мав на це повноважень. Але однозначно, що я модерував процесами і мав свою думку відносно любих пропозицій, які виходили із за Межбанкові і які виходили від президента. Також Віктор Ющенко в своєму інтерв'ю сказав, що там підкреслював багато разів зв'язки Юлії Володимирівни з Медведчуком. Говорив, що вона і Янукович – це два чоботи пара. Він говорив про те, що найкращий молодий приклад політиків – це радикальна партія, Ляшко, його соратники і так далі. Хочу вас питати, ви ж колись були однодумцями з Ющенко, сьогодні ви згодні з цими всіми тезами? Я завжди з любим політиком однодумець, навіть якщо я знаходжусь до нього в опозиції, коли людина послідовна в своїх діях і коли вона не змінює
свої світоглядні бачення. Тому ну, це позиція по Ляшку, це позиція по Януковичу і по Тимошенко, це позиція. Але я на ті процеси життєві дивлюся більш ширше, вам набагато ширше. Ця я її не сприймаю. Стосовно всіх вас трьох. Лоштов, я не сприймаю позицію ту, яку він оговорив. Але якщо ми говоримо з вами про позицію відносно по Януковичу і по Тимошенко, то хтось уже в кінцевій історії, хтось іще посередині історії. І я думаю, що це також в свій час його попутчики. Пані Юля призначалася ним 3 рази на посаду віце-прем'єра, на посаду 2 рази прем'єра. Тому там також є історія стосунків. І коли ми говоримо з вами за скільки пар має бути чобіт, то я ставлю як мінімум не 2, а 4. Тому що потрібно брати і на себе інколи відповідальність відносно того, що відбувалося і за твоєю, в тому числі, участі. Ви краще інших знаєте природу конфлікту між Ющенко і Тимошенко. Як би ви їх охарактеризували? Тому що я чула різні версії, в тому числі дуже екзотичну версію невдалого роману. Да? Ну, я, чесно кажучи, не дуже вірю в це, але все ж таки і таку чули. Давайте так. Романи відкинемо, так? Ну, і от ви знаєте все, розкажіть. І романси з вами відкинемо, і я вважаю, що тут питання все-таки того, що на якій основі формував команду президент Ющенко, і на якій основі формувалася команда, коли вона стала перший раз прем'єром. Скоріше все, що тут світоглядні позиції, і ті стосунки, і ті зобов'язання, які були у пані Юлі, і ті бачення, як він бачив розвиток країни. Бо треба чітко зрозуміти. Давайте добре, давайте тоді конкретно. От ви кажете, це перше, світоглядні розбіжності, друге, це невиконані обіцянки. Окей, перше, які в них світоглядні розбіжності конкретно? Ну, якщо конкретно, сама головна розбіжність – це в тому, що в 2005 році і в майбутньому пані Юлія все-таки дивилася багатовекторно на партнерів в світі. Ющенко більш тяготів до західного світу. От це ключове питання, яке ми що мали багатовекторно. Юлія Володимирівна там була напроти співробітництва з Росією і з Заходом. Я так розумію? Ну, я ж, мабуть, сказав чітко, да. Ви мене зрозуміли. А Ющенко да? Тільки з Заходом. Так. Які обіцянки вона не виконала? Я думаю, що не вона, не Ющенко не виконала ніяких обіцянок. Бо ми на цей процес повинні дивитися широко досить і відповідально. Все-таки вони прийшли керувати державою на тому, що Майдан їх поставив і президента, і відповідно, і вибори, і прем'єром. І ті обіцянки, які були дані, якщо б тільки вони одне виконали, ті, які були між ними несприйняття вже в процесі, коли вони почали керувати державою, і вони в свої фобії десь далеко спрятали, а думали про те, що як розвивати країну, я вважаю, що в нас би було все нормально. Тому що питання не до неї і не до нього, питання до вас двох, бо все-таки Україна і народ набагато важливіше, ніж те, що між вами насправді відбулося. Отже, ви хочете все-таки, сказати, все-таки що… Все-таки вона вийшла заміж за президента, він за неї, вони почали працювати. Отже, вони два сапоги пари. Мене, на той період потрібно чітко розуміти, потрібно все-таки було мати терпіння. Це дуже важливо. Декілька питань про Закарпаття. Дивіться, Західна Україна, вона ж дуже неоднорідна. Да? Там, скажімо, я читаю там в Фейсбуці галичан, да? Там львів'ян, вони всі пишуть, ну, багато хто з них так досить різко говорить про Польщу, наприклад. Да? І там, як то зараз модно казати, топить за там, абсолютно одновекторність гуманітарна і так далі. Трохи іншу позицію займає Закарпаття. Вони там ображаються з приводу там, закону про освіту, з приводу там, українського, румунського, ще якоїсь мови. Ну, ми всі знаємо цю історію, я не буду повторювати. Як ви б самі охарактеризували, що сьогодні відбувається на Західній Україні, чим відрізняється, скажімо, настрої на Закарпатті, в Закарпатті від настроїв, ну, скажімо, там, ну, там, в галицькій частині України? Повірте, що настрої закарпатців, галичан співрозмірні, і вони однаково думають за територію, яка називається Україна. Однаково.
Просто якщо у галичан є якісь історичні нерозбірки із Польщею, то само собою, що на теренах України в Закарпатті є деякі розбіжності з Угорщиною. Бог милував, у нас немає проблем з Словакією, з Румунією, і в тому числі з Польщею, бо ми з Польщею так само маємо кордони в Закарпатті. І тому ключове, що угорці українські в Закарпатті, що поляки на Житомирщині чи на Львівщині, вони всі себе сьогодні вважають громадянами України. Це сьогодні для нас ключове. Тобто на західному форпості України, наших земель, у нас психологію, незалежно від того, яка національність, все добре. Віктор Іванович, а пам'ятаєте, ми з вами говорили про паспорти, да? Так. А, там румунські, ще якісь, там, ну, і які про польські і так далі. А які проблеми з паспортами? Ну, все-таки мені говорять люди, які там живуть, що багато хто, а багато кого там є ці паспорти все ж таки. Так сотні тисяч. Чому, і чому люди далі беруть ці паспорти, якщо вони вважають себе громадянами України? Відповідь дуже проста. Ну, давайте ми з вами ширше до цього питання віднесемось. Я впевнений, що рано чи пізно ми приймемо зміни до Конституції, до законів, і в нас будуть і подвійні паспорти, як в Ізраїлі, або в Штатах, або ті ж самі Угорщині. І все буде нормально. То буде. А на ваше пряме питання, на ваше пряме питання, я скажу слідуюче. Я крайне негативно сприймаю наявність іще одного паспорта у тих, хто сьогодні народний депутат, депутат обласної ради, керівник обласної державної адміністрації або державних чиновників. Тобто я це крайне негативно сприймаю. І напряме, але ваше, теж і напряме ваше, це вже питання до президента, як він це дотримує Конституції України. Це питання всі до президента. А він ще їх ставить на посади і бере свої фракції депутатами у Верховну Раду. А на пряме питання скажу так. Люди брали ці паспорти чисто з практичної точки зору. Ми тільки сьогодні з вами отримали безвіз. А люди цим безвізом користуються вже десятки років. І шукають роботу, починаючи від Угорщини, завершуючи в Британії, чи Канаді, чи Штатах. Скільки, за вашими даними, людей виїхало з Західної України на роботу? Я не можу, ну, я не можу вам сказати, я не можу сказати з Західною Україною. Давайте ми будемо говорити все-таки про Україну. Бо так, немає, значить, це Захід чи Схід. Сьогодні, по самим скромним підрахункам, за кордоном працює мінімум 6-7 мільйонів наших співгромадян. Ну, це в основному то, в Польщі. Це ні, так не можу сказати. Росія так само багато. Це сама серйозна рушійна сила, яка, в принципі, якщо себе консолідує, то так само буде ставити питання про зміну влади і про зміну курсу, як це сьогодні роблять діаспора румунська, коли повернулися додому і трясуть урядом, щоб вони йшли відставку. Я думаю, що рано чи пізно ці люди себе об'єднають. А хто їх може об'єднати? Скоріше всього, що їх об'єднають технології. І завжди, коли люди стають багатшими, ми чітко з вами розуміємо, що вони думають і про те, що де їхні корні були. Що сьогодні відбувається? Гройсман пообіцяв, що контрабанда стоп, і що він з ваших митниць, в тому числі закарпатських, повиймає там 4 мільярди гривень, да? Ну, хочу розумію, сказати, 5. Що це митниця, так, на жаль, не моя. Я на, не, не гривень, доларів. Я згадала, що такі долари, тому що гривень – це щось мало дуже. Угу. Скажіть, будь ласка, що відбувається сьогодні на митниці? На митниці сьогодні по всьому периметру і на внутрішніх митницях, тому що багато грузів і прилітає, наприклад, як Бориспіль. Та? По митним платежам це митниця номер один – це Бориспіль. Потім Одеса, потім всі інші менші. Ну, ви ж про Закарпатську краще знаєте. Ми повинні говорити про те, що сьогодні дирка всюди. Всюди. Просто залежить від того, де ближче які країни, що хто везе. Тому якщо ми слухаємо потуги прем'єра, що він би хотів все-таки, щоб поступало більше мита від митниць, я його підтримую. І головне, щоб це був не піар. Це такий тролінг зараз. Так. Ну, дивіться,
Ви підтримуєте все хороше і проти всього поганого. Але ми ж зараз конкретно ведемо розмову. От я вас питаю, що в Закарпатті, хто наприклад, курує? Да, там? Тому що відомо, що на будь-якій митниці є куратор місцевий, а є куратор там, знаєте? І потоки вони там охайно там розподіляються оцим місцевим куратором. Дуже некомпетентне питання, я дуже вибачаюся. Тому що в митниці куратор один. Контролює завжди, ми чудово розуміємо, завжди контролюють митницю спецслужби, так? А спецслужби... То всі ці потоки чорні йдуть до голови спецслужб? А спецслужби призначаються президентом країни за Конституцією. То до кого йдуть чорні потоки? Потрібно все-таки спитати президента, чому ми не тримаємо мито сьогодні. Бо завжди ми чітко розуміємо, якщо є політична воля, то Гройсман не буде робити таких великих потуг, щоб все-таки зупинити контрабанду і щоб до нас все-таки пішли мита. Гройсман правильно оцінив, у нас недотримання по миту поступлень державним у казну до 10 мільярдів доларів. Це дуже скромно і толерантно. Тому є над чим працювати, коли ми сьогодні боремося за 2-3 мільярда від МВФ коштів, є за що боротися. А до кого йдуть ці чорні потоки, сірі? Сірі, чорні? Мені здається, що там вже сірих і немає. Добре, чорні так. До кого йдуть? Ну, мені так здається, що я відповідав. Контролює завжди ця влада. Не може бути ні Петров, ні Сідоров на кордоні. Отже, ви хочете сказати до президента, я так розумію? Однозначно. Вирубка лісів на Закарпатті, вона не спиняється на жодну хвилину. І коли подивитися там, знаєте, з гелікоптера на гори, то просто абсолютно дика історія. І хочеться завжди спитати, що ми робимо? Тому що будь-яка країна дуже часто починається валитися з технології, знаєте? Там, я не знаю, дороги, я не знаю, водопроводи. Ми можемо з вами це продовжувати. Ліси і так далі. Ми говоримо з вами про корисні копалини і про надра, так? Вибачте мене, в Закарпатті, не тільки в Закарпатті ще от, Франківщину, Черевеччину, вони вже зробили лисою. Вже дали нову стрижку, всі, гори всюди там лисі. Я вибачаюся, я розумію, про що ви хочете спитати, але ми повинні дивитися в комплексі. А що відбувається з бурштином на Поліссі? Те саме. І хто може повірити в те, що я з вами, Наталка, пішов і займаюся бізнесом по бурштину або по лісу? Ми чудово розуміємо, що завтра заїде туди Нацполіція і встановлять правила нові, хто кому Рабінович і хто кому має зрозуміло. Що носити. На бурштині сидить поліція, ну не поліція, а ну, ми знаємо, а що... як можна ешелони вагонів іти з лісом, і щоб це Нацполіція не бачила? Це можливо? Опера та сама опера. На жаль, ми не думаємо про майбутнє, ми думаємо просто сьогодні, ну тим паче, у нас з вами... А чому мають думати про майбутні люди, які живуть фактично не в Україні? У нас з вами, у яких на рухомість куплено там десь в Італії, в Іспанії, ще десь. Ми ввели з вами заборону на експорт ліса. Хто може порушити заборону на експорт ліса? Ну, хто може порушити? Ну, тільки влада. Тільки влада може... Кругляки різних порід ешелонами йдуть на захід. Ми для чого приймали цей закон? І отак задумуюся. Так для одних закон, а для других влада. Ну до тих пір, поки ми так будемо користуватися законами, то для чого нам думати про зміни Конституції, про курси? Для чого нам Верховна Рада, яка приймає закони, які ніхто не виконує? Я з вами погоджуюсь, але тут якраз той випадок, коли Верховна Рада не винувата, бо Верховна Рада прийняла хороший закон, щоб розміщати виробництво в Україні, щоб створити нові робочі місця. Ні, я а те, що банкова не дотримується законів, це вже питання до президента. Поговоримо про наступні вибори. Да? У вас, з вами зв'язують, по меншій мірі, партію «Центр». Да? Бо чи буде вона приймати участь у виборах? Дуже легка відповідь. Партії в виборах приймати участь, скоріше всього, не будуть, коли ми говоримо про вибори, пов'язані з президентом. Бо люба нормальна людина
яка хоче підтримки суспільства, вона повинна висуватися не від якогось вузького сегменту партії, навіть парламентської, а повинна висуватися від громадських об'єднань і так, так чи інакше, далі. Так чи інакше партія буде підтримувати того чи іншого кандидата? Так чи інакше, але дуже важливо, щоб все-таки суспільство в широкому розумінні підтримало реальних кандидатів. А кого може підтримувати партія «Центр»? Дуже питання складне. І ми над цим думаємо, що робити на цих президентських виборах, і як зробити так, щоб ми знову не отримали президента, який буде думати не про український народ. Це надважливіше сьогодні питання. І тут важливо не помилитися і поставити на не на «я», а поставити на «ми». От тоді ми будемо розуміти, що буде відповідальність. Віктор Іванович, хто це може бути? Ну, теоретично, наприклад. Теоретично скажу, хто вам ближче? Теоретично скажу вам прямо, що сьогодні на цю тему ще дуже зарано говорити. І ці всі вистріли про похід в президенти, і ці рекламні кампанії, і так і далі, я вважаю, що це все ще не серйозно, починаючи від президента. Коли буде вже серйозно? Однозначно, що з початком політичного сезону, ближе до кінця жовтня, вже буде зрозуміло, що куди ми рухаємось і до чого готове українське суспільство. Що стосується, тому що ви знаєте, що от в залежності від того, хто стане президентом, в принципі, можна буде вже моделювати Верховну Раду. Але у вас же є якісь амбіції, да? Чи буде партія «Центр» брати в... От в цих виборах наступних? Однозначно, ми будемо брати участь у виборах, але потрібно чітко зрозуміти, якщо брати в широкому розумінні, інколи головне не перемога, а інколи головне, щоб в цілому перемогли ті сили, які зможуть зупинити те зубожіння і падіння країни. Це важливіше. Ну, просто дивіться, а ваш заклятий друг Москаль, він каже, що партія «Центр» не бере навіть 1%. От кого б, я зрозуміла зараз так, що ви, для вас важливіше не перемогти, не зайти в Верховну Раду, тому що ви можете, як мажоритарники, так. Та й далі. Я думаю, що мажоритарка буде, ніхто її не відмінить поки що. І, а кого б ви підтримували? Тому що ви зараз кажете, для нас важливіше підтримати ті сили, які ми вважаємо прогресивними. Які сили ви вважаєте прогресивними? Що я можу сьогодні вам сказати, що я підтримую ту велику команду, в якій я також хочу бути, яка повинна на цих виборах перемогти. Яка команда мається на увазі? Це «Батьківщини»? Скоріше всього, або, якщо прямо говорити так, я ніколи не чув про розмови про те, що десь ми можемо себе співставляти і підтримувати партію «Батьківщини» або лідера партії «Батьківщини». Так яка ще може велика команда бути? Радикальна партія, не знаю. Ну, Наталка, Народний фронт не схожий на велику команду. Ми з вами заходимо знову по кругу. Я сказав вам прямо, Віктор відкрито, Іванович, жовтень місяць, ми будемо про ці речі говорити. От знаєте, чому я вас так допитую? Тому що я вам кажу, кого ви готові сьогодні підтримати як можливого президента чи, там, скажімо, яку політичну силу, яка буде заходити в парламент? Ви мені кажете, ну, в принципі, да, в перекладі на нормальну людську мову, ви мені кажете, знаєте, зараз ще рано. От так. Ми побачимо, куди буде вітер там дути. Ні. І з ким буде вигідніше бути. Ні. От вже в жовтні все буде видно, і тоді ми теж визначимося. Ваші політичні союзники мають вам вже зараз бути зрозумілі. Так чи інакше, ми все розуміємо, але є речі, які повинні озвучуватися у форматі команди, а не в форматі телебачення. Я думаю, що мене і люди, які дивляться, зрозуміють, і ви мене зрозумієте, що є в цьому свій час. Ну, людина, яка зовсім не чужа на Закарпатті, Віктор Медведчук, ну, просто нещодавно вступив в партію «За життя». Прекрасна назва, да? «За життя». А як ви думаєте, це такий технологічний хід, чи що це означає? Я просто на моїй пам'яті жодний політичний проєкт, який Медведчук непоганий бізнесмен, судячи з усього, але жодний політичний проєкт, який робив Віктор Володимирович, він зрозумів. Да. Він, по-моєму, не був успішним, наскільки я пам'ятаю. Ну, давайте ми йому побажаємо успіху. Хай
цей його забіг в Верховну Раду буде останнім. Бажаєте йому успіху, я не прошу. І хай він буде останнім, і хай він вже думає про інше, а не про політику у парламенті Верховної. Добре. До речі, я можу і вам закинути ще. Так. Скажімо, політичний проект «Центр», ну, він… Єдиний центр. Він не завжди був успішним. Так. От чи є у вас якісь рефлексії з цього приводу? І чи буде там, скажімо, партія мати якийсь апгрейд, реформацію? Чи буде, чи прийдуть туди нові, абсолютно нові люди якісь? Ви мене і так не почули, далі. А я ще раз повторюсь. Жовтень, знову жовтень. Я вас повторюсь. Завтра на порядку денному не малі проекти, а великі проекти, великі команди, які застабілізують ситуацію в Україні. Тому сьогодні думати про те, щоб йти на вибори, і де в списку буде в бюлетені 50 проєктів, це шлях в нікуди. Я хочу бути там, де нас буде багато і де з нами будуть рахуватися. Тому я впевнений в успіхі. Отже, для вас буде мати якісь значення, дійсно, а хто ці люди, які вдалося? Тому що, знаєте, БПП і Народному фронту вдалося об'єднатися перед останніми виборами і мати досить велику фракцію, і у тих, і у інших було. Але і туди побігли люди, які не завжди були з ними згодні, як потім показало життя, скажімо. З партії вийшло потім багато людей, з БПП і так далі. Але їх туди, знаєте, просто тягнуло, тому що вони були сильні. А чи не може бути так у вас, що ви прийдете до людей, з якими будете не згодні, але все-таки будете змушені, тому що вони сильні? Я дам вам більш практичну відповідь на це питання. Коли були строкові вибори до парламенту, то мене пан Порошенко запросив всіх кандидатів, які йшли по округах, а ми виграли всі округа, так? Просив, щоб я пішов від його політичної сили. Але коли я побачив, що яке там сміття позбиралося, то я в останній момент, коли сформували з'їзд, я побачив списки кандидатів, я відмовився. То як ви думаєте, якщо я реально відмовився від уже діючого президента і від перемоги в парламенті, і я не пішов, то, мабуть, ви зрозумієте, що для мене питання принциповості і питання, хто в цій команді є, надважливе. Декілька таких політично-особистих чи особисто-політичних запитань. Дивіться, свого часу, по-моєму, 2017 року, москалець винуватив вас, Ющенка, Ульянченка, що ви отримали мільярд начебто від Януковича. Це відома історія. Чому ви не подали до суду? Чому ви, скажімо, свого політичного суперника не поставили на місце? Я зараз не буду нічого говорити, тому що коли політики нібито не центрального рівня, а регіонального, але коли такі речі заявляють, то мені здається, забагато честі на це рефлексувати. Тому я на ці речі не звертаю уваги. З іншого боку, я вважаю, що коли посадова особа нині діючої влади про такі речі заявляє, то має бути відповідне розслідування спецслужб. І якщо щось є, то повинні стати, знімати недоторканність, з кого це потрібно, і йти до суду. А якщо не і першого, ні іншого немає, то ми це розуміємо, що це просто тріскотня. Ви ж кажете, що спецслужби займаються, митницями, ще якимись справами, які цікаво займатися. Навіщо їм займатися вами і москалем? Але ж знаєте, справа особистої честі, коли про тебе говорять, а ви ж політик не останній в Україні. Для мене справа честі на дурні заяви не звертати уваги. Бо я не хочу уподоблятися тим дуростям, про які ви говорите. Добре, тоді ще одне запитання. Тож Москаль стверджує, що клану Балог більше немає, що вони були досить сильними на Закарпатті певного часу, 10 років тому, але сьогодні вони всі пересварилися, сьогодні вже вплив Віктора Балоги зовсім не такий, як був, і так далі, і так далі. Що ви скажете на це? Тому що дійсно, сім'я у вас велика, багато братів, багато кумів, багато, я не знаю. Ще до центрального рівня не дотягнув до цього кумовства на Печерських пагорбах. Але ви знаєте, чим більша сім'я, тим людина щасливіша. І я також щасливий, що родина велика. То зрозуміло, але участь в політиці. Дивіться, а всі ваші брати були в Верховній Раді? І є. І є в Верховній Раді.
Чому, крім вас, жоден з них ніколи не давав жодного інтерв'ю, ніколи не був помічений в такому, знаєте, в такій активній діяльності політичній і так далі? Ви візьміть і запросіть, і все буде нормально. Ви ж знаєте прекрасно, що запросити неможливо їх. Я запрошувала. Ні, я не знаю. Ну, ви, скоріше всього, не запрошуєте. Ні, я запрошувала. Я тоді забезпечу це. Я запрошувала, але більш того, я так підозрюю, що це не тільки мене стосується, враховуючи, що вони з'явилися на жодному каналі, в жодному ефірі, запрошувала не тільки я. І це позиція. Як ви думаєте, чому така? Ви з ним говорили колись? Я так не думаю, як ви думаєте. Тому я забезпечу вам присутність будь-який час, зручний для вас. Та ви що? Так, я забезпечу. Це ви обіцяєте? Так, забезпечу. Окей, так, все. Так. Тоді ми з вами прямо після ефіру і домовимося. Чудово. Про це. Добре, а дійсно, як ви самі оцінюєте вплив своїй сім'ї? Тому що, знаєте, тут, в принципі, нічого поганого немає. Ви мене розсмішили. Ви багато років там ведете бізнес на Закарпатті, члени вашої сім'ї теж. І це нормально, що ваш вплив був великим. Ви там багато благодійної діяльності робите. Я там ходила по Мукачево, бачите, цю лавочку поставив такий-то, там цей замок відремонтував такий-то, тут побудував такий-то. І все це такий-то, це все ваше прізвище. Чому суть питання? А суть питання в тому, як ви самі оцінюєте свою роль, да, там останні 20 років на Закарпатті, і своє місце, да, історичне, в історії цього краю за останні 20 років. От як ви дивитеся на це? Дуже коротко. Мені дуже комфортно живеться по всій Україні і в Києві, тому що я і тут живу, і в Закарпатті. Але я там себе відчуваю в своєму середовищі. І незалежно від того, що який рівень. Це митці, це робочі, це бізнес, це пенсіонери, це молодь. Я себе почуваю чудово. А якщо мене туди тягне, то, мабуть, це і дає відповідь. Я живу в гармонії зі своєю громадою, а це для мене дуже важливо. І тому я не сприймаю ніякі там заяви, бо заяви – це заяви, це рефлексії. І на завершення. Ну, ви ж чудово розумієте, що коли за людину говорять, то воно не так. Якщо за людину говорять, то це щось значить. Мені приємно, що за мене говорять. Це чудово. Як ви оцінюєте роботу свого сина, який є мером Мукачева сьогодні? Ну, я як батько оцінюю позитивно, хороша динаміка. І якщо би, в принципі, у питаннях гуманітарної, соціальної сфери такий був рівень відносин з громадою, як у нього і депутатського корпусу, мені здається, що ми б набагато вище стояли сьогодні, і рівень довіри до влади був би набагато вищий. Чи вдалося вам налагодити стосунки з паном Москалем? Як сьогодні відбувається ваша співпраця, ваше спілкування? А чому ви стільки питань задаєте? А він, мені здається, що Він помітні фігури, там, розумієте, в цьому краї? Я вибачаюсь. А він багато про вас говорив, ви багато про нього. Я не говорю. Хочу говорити про це, тому що людина повинна займатися господаркою області. І він повинен виконувати доручення і прем'єра, а він займається і президента. Області? Ну, скажіть мені, наскільки це буде неетично, з мого боку, людина, яка мені не підлегла, щось про нього говорити хороше або погане. Хай йому оцінку дає прем'єр. Дивіться, президент Порошенко не підлеглий нікому в Полтаві, в Житомирі, там, в Дніпрі і так далі. Оцінку його діяльності роблять всі. І таких прикладів можу назвати дуже багато. Не обов'язково, знаєте, як то там казав класик Бернард Шоу, по-моєму, він казав, щоб оцінити там смак яєчні, не обов'язково нести яйця. Да? Не обов'язково, щоб ця людина була вашим підлеглим. Ви ж живете в цьому краї, ви знаєте, як працює Геннадій Москаль. Я знаю все. Так. Але я не хочу давати коментарів не позитивних, не негативних. Давайте перевернемо сторінку. Життя є і без пана Москаля у Закарпатті нормально. Ви знаєте, у нас десь там 2-4 роки тому, ще коли я працювала на іншому каналі, у нас було інтерв'ю з вами, де був дуже цікавий момент, на який чомусь не звернув уваги тоді жодні журналісти, не було навіть новин. Давайте повторимо. Але я хочу повернутися до цієї теми, тому що я думаю, вже пройшов час, і можливо про це можна говорити. Я вам задала запитання, чи правда, що там під час останньої вашої поїздки до Москви був замах? І ви підтвердили цю інформацію тоді? Замах на кого? На вас.
Та ні, це не серйозно. Це не тягне сенсацію. Але щось було? Та нічого не було. Я не пам'ятаю таких питань, і я не пам'ятаю, щоб ми з вами говорили за який замах. Я цього не пам'ятаю. Ну, було таке питання під час Харду в прямому ефірі. Бачите, мабуть, я постарився, що я не пам'ятаю це питання. Віктор Іванович. А коли ви останнього разу були в Москві? Ну, в 10-му році чи в 9-му? Ні, в 9-му. Пізніше ні? Ні, в 9-му році був. Да. Це точно, що пізніше ні? Точно, так. Да. В 14-му не були, в 15-му не були? Ні, і в 16-му, 17-му, 18-му. Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, тоді бліц. Як часто ви вживаєте ненормативну лексику? Коли це потрібно, обов'язково її вживаю. Ну, про вас говорять, що ви любите міцне словце. Правда це? Мені здається, що сьогодні для того, щоб вакханалію побороти в країні, не тільки міцне словце потрібно, а в якійсь мірі потрібно бути і не тільки технократом, а і маленьким піночетом, якщо ми хочемо краще жити. Тому міцне словце для рішення – це непогано. Ваші амбіції на майбутнє – виконавча влада чи все-таки політика? Ваші особисті. Це не від мене залежить. Ні, я розумію, що це залежить не тільки від вас, так. Але вам би хотілося як? Мені хочеться змін в країні, тому все залежить від того, як ми виконаємо домашнє завдання і як ми побудуємо відношення у тій команді, яка гіпотетично повинна перемогти на виборах. Це головне сьогодні. Яке у нас домашнє завдання? Тільки що відповів. Чи правда, що ви казали Саакашвілі, він казав в одному з інтерв'ю своїх, що коли він перший раз приїхав на Закарпаття, ви йому сказали, що треба домовлятися. Якщо правда, що ви мали на увазі? Для української політики Саакашвілі настільки мілка фігура, що я навіть не хочу цю людину коментувати. А якщо це без бліца і можна розширити, скажу так, що Ющенко і Балога зробили все для того, щоб він досидів на своїй посаді в Грузії через ризики окупації Тбілісі, в тому числі Росією. І він би міг через цей сегмент з повагою ставитися як до Ющенка, так і до Балоги. А в чому тоді, я так розумію, Ющенко він ніколи не чіпає. А бачите, про вас сказав, чому тоді міг бути конфлікт між вами і Саакашвілі? Чому він виник? У нас не було конфлікту ніякого, просто людина дуже багато просила допомоги. Я вважаю, що це недопустимо, щоб приїхала команда з Грузії і тут займалися бізнесом і шикарним життям, на яке вони не мали права розраховувати. Чи вірите ви в чесність грузинської команди, враховуючи те, що відбувалося останні роки? Я ніколи не вірив і не вважаю знаходження грузинської команди в Україні, що це могло дати поштовх до цивілізаційних процесів у нашій державі. Якщо ви не вірили ніколи, чому ви підтримували з Ющенка їх, коли вони були не в Грузії? Ми б сьогодні ще раз так поступили, коли стоїть питання про національного лідера, який бореться за незалежність своєї країни. Але коли звідти вилетів як пробка з-під шампанського і захотів тут керувати. Я вибачаюся, ми якось в Україні, українці, розберемось без грузинської команди і десанту. Чому Грузія вичувала Саакашвілі з вашої точки зору? З моєї точки зору, що завжди потрібно залишатися людиною і завжди потрібно розуміти і тих, хто знизу, не тільки тих, хто зверху. Який фестиваль вина краще? Той, що в Мукачево, чи той, що в Ужгороді? Мені здається, що і той фестиваль хороший. І чим більше фестивалів, і не тільки винних, тим краще буде в Україні. Я тут бачила фото, що в Мукачево повсюди фото Вілкула, бігборди. На чому Мукачево? По всій країні. От я їду в Кочезаспу, на кожних стовпах, як собака висить. Немає значення. Вони купили рекламу по всій країні. Має значення, це по Печерських пагорбах, чи це в Мукачі, чи в Ужгороді. Ну, купили, це ж власність приватна, це ж бізнес. Ну, тут я не бачу в Києві багато Вілкула, чесно кажучи. Можливо, ви не їздите по Києву? Ну, як їжу, все-таки їжу, не літаю на вертольоті, це точно. Скажу відповідально, багато реклами його.
Віктор Іванович, як ви ставитеся до історії з Надією Савченко? Мені здається, жінка зробила багато помилок, але все-таки кидати крем і вісити зірку героя, а потім кидати в цигарню, я вважаю, що це не помилки. Не по-ловічому. Але влада каже, що вона там чинила, вчиняла чи там планувала вчиняти терористичні акти. Я не можу, пані Наталка, так сказати, бо це може доказати тільки рішення суду. Я рішення суду не бачу. Вони могли вести слідство, а її відпустити і хай спокійно ходить на слідство, потім на судові процеси. Я вважаю, що це не по-чоловічому. Ви, наскільки ви сьогодні себе відчуваєте і почуваєте в безпеці? Ну, скажімо так, ви критикуєте владу, критикуєте вже досить багато років, да? Ну, там, останні 4 роки ви критикуєте. Там, у вас є там вороги, у вас опоненти досить сильні. Як ви сьогодні себе почуваєте, чи виходите з охорони, чи ні, там, у себе, по Києву і так далі? Мені здається, що і ви, і я, і будь-хто, хто зв'язаний з політикою, себе комфортно в цій країні сьогодні не почуває. Тому однозначно, що ми повинні завжди думати про те, щоб ми могли ранком піти на роботу, вечором прийти, і щоб у нас не було ексцесів запланованих. Бо в нас і крім незапланованих бувають побутові. Тому коли сьогодні на руках у всіх зброя, і коли сьогодні буйне так багато, і коли людям нема що їсти, то інколи буває і без плану можуть бути ексцеси. Тому завжди потрібно бути осторожним, бо життя насправді сьогодні з точки зору безпеки не тільки для нас з вами, а для любого пересічного є сьогодні викликом. Колись Порошенко обіцяв, як може згадували сьогодні закінчити війну за 2 тижні. От якби це залежало від вас, за скільки ви б закінчили війну? Мені здається, завжди потрібно обіцяти реальні речі. Але для того, щоб ми завершили війну, потрібно думати про формати не нормандські, а потрібно думати і про політику в форматі нормандському, і думати про те, що треба сідати із паном Путіним і вести діалог. Він буде тяжкий, але так чи інакше, я думаю, що можна досягти успіху. Отже. І на конкретне питання, я вважаю, що це би можна було завершити ці всі процеси, щоб урегулювати законодавчі і технологічно, і світоглядно до року. Ну, ви ж знаєте, що пан Путін готовий припинити цю війну на Сході, якщо йому віддадуть все-таки офіційно Крим. І це його єдина умова. Чи, здається, вам не переборною ця умова? Мені здається, час все вилічить. Проблема в іншому. Мені щось підказує інтуїція, що сьогодні ця діюча влада не ставить за завдання не то, що Крим повернути, їм і окупований Донбас не потрібний. Бо отримаємо ми гіпотетично напередодні президентської кампанії Путін віддає окупований Донбас. Я вибачаюся, ну біля 2 мільйонів вже балансу не буде по голосах. Тому коли сьогодні борються за повернення Донбасу, то я усміхаюсь і кажу, як добре, що люди не розуміють, як вони борються за повернення Донбасу. Тому прийде час, коли реально піде процес переговорний по поверненню Донбасу. Але сьогодні це нереально, тому що навіть у питаннях виборів це сьогоднішній владі не вийде. Чи вірно я зрозуміла, що вважаєте, що за стіл переговорів з Путіним сяде тільки вже наступний президент? Скоріше всього, тільки так. А якщо воно гіпотетично, це буде Порошенко, він сяде за стіл, за один стіл з Путіним, як ви вважаєте? Якщо він отримає другий строк? Я ж вам сказав, мені здається, що між ними розмов не буде. Чому? Дуже проста відповідь. Скоріше всього, що так чи інакше, але мені здається, що вони і потужніші, і більш впливові, правда, у геополітичному аспекті в світі, ніж ми. Тому, коли ми робимо цілком передає заяви, інколи потрібно думати і про дипломатичні речі, щоб ми стали і мали можливість по тих каналах приймати рішення у двосторонньому порядку. Так, це інколи не патріотично, але ми з вами спочатку розмови говорили,
Тут важливо не те, що наскільки ми красиво це подамо, а тут важливо на те, наскільки ми це успішно вирішимо. Як ви вважаєте, от ця боротьба, там наскільки небезпечна чи навпаки безпечна, а ця боротьба за Томос? І коли і як ми його отримаємо? Це також елемент, один з елементів підготовки до президентської кампанії. На моє глибоке переконання, я цим займався досить успішно у 7-8 році. Чому тоді тому сказали? Я скажу вам. Тому, коли сьогодні приймається рішення, щоб його отримати, то є дуже багато викликів. По-перше, де президента – це президентська компанія, так? По-друге, от ви представляєте, що нам сьогодні дають Томос на формування метрополії, а не автокефалії. Гіпотетично, пан Філарет повинен згодитися стати із патріарха невизнаного, визнаним митрополитом. Ви вірите в те, що Філарет не згодиться? Цього не буде. Тому, а отримати автокефалію, я в це не вірю. Чому? Тому, щоб отримати автокефалію, то святіший Вселенський патріарх повинен отримати підписи всіх єпископів трьох конфесій. Це і московська, і автокефальна, і Київський патріархат. Тільки тоді ми можемо претендувати на отримання автокефалії. А чи у вас бізнес за кордоном? А як ви думаєте? Я думаю, що має бути. Це з точки зору моди, так? Нема. Нема. Нема і нема. Хіба вам не цікаво? Хіба вам не цікаво спробувати свої сили там в Румунії, яку ви добре знаєте, в Угорщині, яку ви добре знаєте? З 2000... Чехії, можливо. З 98-го року я бізнесом не займаюся. Тепер я щасливий, у мене є менший син, який займається успішно. Але ми ще не доросли до того, щоб йти кудись. Я все чекаю, що ми тут будемо створити робочі місця, що ми тут будемо створити ВВП, додану вартість. Коли у нас буде достатньо грошей і коли буде економіка нормальна, я думаю, що це буде правильно, так, десь робити диверсифікацію. Але на пряме питання кажу так, ні, немає. Останнє запитання тут, прошу. Обирайте собі те, що хочете. Ну, давайте особисте. Давайте особисте запитання. Чи користувалися ви, а це, до речі, питання глядачів завжди. Чи користувалися ви коли-небудь своїм службовим станом для статусом для вирішення особистих питань? От є моє рідне село, я приклад приведу, Завидово. І є село, де я сьогодні живу, від Мукача. Я працював на різних посадах, ви тут перечислили, більше знаєте, ніж я. Я за 20 років, будучи при владі, починаючи від мера, я ні раз в ці напрямки не робив дорогу за рахунок Укравтодора. Я завжди весною і осінь сам це робив. Так отже, так чи ні? Ні. Жодного разу? Ні, жодного разу. Дуже дякую. Що ж, друзі, мої, сьогодні був Харт з Влащенко. На гостях був Віктор Балуга, який вже давно не був в Харті. Ну що ж, ми бачили, що він готовий до наступних подій. Можливо, говорить не все, але скоро ми дізнаємося про це. Я дякую вам за те, що ви не перемикнулися. І говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, бережіть свою сім'ю. До зустрічі.